четверта хвиля іммігрантів, українців. І ми дякуємо Господу за те, що Бог зібрав тут таку велику громаду. Приїжджаючи сюди, я ніколи не міг подумати, що нас будуть тут десятки тисяч. Дякуючи Богу, дякуючи Його благословінню, ми змогли зібратися в громаду, ми побудували церкви, ми організували школи для дітей, ми організували фінансові установи, журнали, газети. Звертаємося до людей через радіо і, дякуючи Богу, ми заснували нашу школу українознавства у 1998 році, і цього року вже почали 18-й навчальний рік. У нашій школі навчається більше 110 дітей цього навчального року. Діти вивчають українську мову, вони вчаться читати, писати, розмовляти. Таким чином ми поставили перед собою ціль, щоб зберегти коріння нашого народу навіть на такій далекій відстані, де знаходиться Орегон по відношенню до нашої України. Я хотів би сказати, що наша громада досить міцна. Батьки працюють над тим, щоб діти їхні знали українську мову. Вони витрачають свій особистий час, привозять дітей, оплачують за навчання, тому що розуміють потребу в тому, щоб зберегти наше коріння. І я дякую Господу за це. Ми маємо молоду футбольну команду, де діти наші грають в футбол, де вони вчаться бути здоровими, здоровим тілом і здоровим духом. Ті, хто ще не знає за нас, будь ласка, приводіть своїх дітей в школу нашу, допомагайте, зміцняйте нашу громаду. Таким чином, будучи разом, чим більше нас, тим ми сильніші. Нехай Бог благословить вас, дорогі слухачі, всіх, хто чує мене сьогодні. Я дякую вам за увагу і прошу, підв'язуємося, допомагаємо самі собі тут, нашій громаді, і в той же час нашому народу, про який ми не забуваємо, допомагаємо, посилаємо все, що можемо, все необхідне, розуміючи, що в цей час, нелегкий час для нашої рідної землі, там іде війна, і ми відправили багато медичної допомоги для того, щоб допомогти тим, хто поранений, тим, хто потребує цього. Дякую ще раз за увагу і прошу, єднаємося, тому що в єдності ми сильні. А у всьому цьому нехай допомагає нам Господь.